Насправді закон про відкриті виборчі списки, виборчий кодекс – це не закон для кандидатів, депутата або для депутатів. Це закон для українського народу. Тому що, і це є абсолютно очевидним, депутати-кандидати, які купують собі голоси, вони не зацікавлені в тому, щоб українці були ситими, задоволеними, впевненими у майбутньому. Їм потрібні бідні, нещасні люди, які не знають, що їх чекає завтра і готові взяти 500 або 1000 гривень вже сьогодні. І коли такі депутати вже працюють в українському парламенті, вони зацікавлені в тому, щоб приймати закони, які будуть тримати український народ на грані зубожіння. Десятиріччями ця ситуація повторюється. Розірвати це замкнуте коло, можливо, єдиним способом. Прибрати, в принципі, можливість через корупцію формувати парламент. І це є відкриті виборчі списки. Повністю скасовується мажоритарка за її гречкою і підкупом. Повністю скасовується можливість партійних керівників формувати за гроші списки. Ви, український народ, на виборах будете визначати, хто стане депутатом. Прямо в день голосування в бюлетні ви будете піднімати кандидата в списку, роблячи депутатом того, кому ви довіряєте. А ті, хто сьогодні хочуть зірвати прийняття цього закону, мріють про одне – залишити корупційні механізми, щоб знову і знову обкрадати український народ, щоб знову і знову тримати українців бідними. Єдиний спосіб порвати – це виборчий кодекс, відкриті виборчі списки. Вчора український парламент прийняв цей закон про майбутнє України. А ті, хто хочуть сьогодні це зупинити, це ті, хто хочуть повернути нас до корупції, ті, хто хочуть залишити нас в багнюці цього корупційного минулого.